Вітаю! Діджиталізація – це нове для мене слово ввійшло до мого лексикону після відвідання форуму інноваційної України «1500 днів досягнень». Чи до кінця ми усвідомлюємо, наскільки глибоко цифрові технології ввійшли в наше життя? Сьогодні можна взяти електронну форму довідки про відсутність судимості, той час як раніше за нею треба було тричі приходити до сервісних центрів МВС. А чого вартує платформа електронної демократії ЕДЕМ, яка пропонує сервіси «Відкрите місто», місцеві петиції, громадський бюджет та консультації з громадськістю? В Україні запроваджено ряд інноваційних речей, яких ще немає в інших державах, але чи всі готові до таких змін? Дякую за увагу. Відео записане за допомогою програми Camtasia 9. З вами була Ірина Похиленко. До наступних зустрічей!